Доброго всім дня. У нас він такий більш-менш добрий. Сьогодні навіть сонечко було. До речі, зараз. О, дивіться! А хто це там мене летить зустрічати? Бандіти. Що я хочу? Випустити зразу зараз австралорпів, а це я біжу по яйця, бо мені треба зараз зробити посилку із яєць бентамок. О, дивіться, погнали. Ого. Диви. Я зараз кусну. Бандіт. Тут хочу закрити зараз вхід, бо бачите, що запарашутилось. Прибігли. Бандітки. Бандіти. Ко-ко. Ой, добре. Ой, зараз я тут як встрягну, то тут, напевно, і лишуся в цьому городі. Так, давайте зразу випустимо малюків. Бентамочки почали нестися десь, я не знаю скільки. Ну, десь пару тижнів тому перші яйця ми з'їдали, а оці, що зараз несуть, то є в мене замовлення, хочу одній людині відправити. Так. Зараз зразу давайте зайдемо, глянемо, чи нема, бо в мене зараз є 14 яєць, а мені було б, щоб непогано на бонуси покласти. Оно, диви. Ух ти, кітяра! Ану, куцу! Ти подивися! О, ко-ко-ко-ко. Так, зараз зразу швиденько пробіжимося. Давайте щось їм сипнемо. Швиденько треба все робити, поки є світло. Ой, так. Це тут папа заніс уже це зерно. Не поняла, де той черпак, що насипати. Давайте дамо їм трохи, щоб не ображалися. Смаколики вам, нате. Все, тікай, Петручо. Дайте я вийду. Та дайте ж я вийду. Ай! Я то зараз кусну. О, корзина щось лежить. Що вона лежить? Тут нема хоч яєць. Добре, що пуста була. Так, що в нас? О, тишина. Нічого нема. А, тут є. О, тут мене трохи порадували, дивіться. Гарячі ще яйця. Тільки, напевне, знеслися. Мені, до речі, потрібно зайнятися. Злущився лак сьогодні, ну, на нігтях, як бачите. Сьогодні робила корм, і воно дуже-дуже швидко злущується. Так що, вибачайте, таке ось у нас сільське господарство. Так, ці яйця зібрала. Ого, в цих тут є. Хватає всього, качка несеться, нема яйця. Так, щось нема яйця. Так, чи знову вже змінила місце? Вже нема яйця, вже ні тут, ні тут, ні тут нема. Може, зараз вже тут десь несеться, ну. Да, дивіться. Ай, блін, я не можу. Вже в четвертому місці знесла. Думаю, що я не найду. Дуречка, я все одно твої яйця познаходила. Бачите, як індокачки ховають яйця. Якщо забираєш з гнізда, вона несе ще в одне, ще в одне, ще в одне і ховає так. Ось, до, бачите, яке? Це вже п'яте яйце. Так, давайте, все, мене нема коли, мені треба робити посилку. Бо треба встигнути занести до... Так, кроля, щось там пухне, давайте... Зразу занесемо. Ой, подивимось. Так, все тут нормально. Кроленят ніде нема. Не лежать. Не дай Боже, бо буває за цицькою вилізе і капець. Так. А ну. О, є якраз на бонус буде. О, супер. Молодці, десь ли мені ще одненьке яйко? Тут нема.
Бо може ще десь, Бог його знає, це ж курочки, вони можуть і ховатися десь, нестися. Що? Вон їжте пшениця є, що? Квачите? Ага. Їжте вон те, що у вас є? Ні. Тікай. Так, і давайте ще зараз уже зайдемо до австралорпів, глянемо, чи в них. І в них два є. Яйка. Ой, понакакулювали. Ось дощ австралорпіків. Так, сьогодні також багато роботи ще треба зробити. Всякої. Але треба робити по порядку те, що треба швидше, щоб занести на пошту до часу дня посилку, треба її швидесенько зробити зараз. Так. Світло ще є. Ще десь світло буде близько 40 хвилин. Ось то я зараз швиденько ще зроблю посилочку. Так, де це там? Ще одне яйко ось десь яке, бентамочок. Так що, якось так. Зараз шукаю невеличкий ящичок, щоб влізли всі яйка. Напевно, оцей. Може, ще меншого. Так, може, оцей. Да, цього, напевно, буде достатньо. Це нам товар привозили. Ось, то ящички збираємо, де можемо, тому що і купуємо ящики, і те, що так доставляють, але коли ми замовляємо цей МВей, то ми так само платимо за доставку, так само воно не безкоштовно. Так, пишу скло, роблю дуже швиденько все. Клею наклеєчку. Ось. Яйця я вже ці попросвічувала раніше трохи. О, це що свіженьке, зараз його й просвічу швидесенько чи там. Ну, головне, щоб була ось довона. Повітряна камера. Стоп, де його діло? А. Оце воно чи ні? Стоп. Блін, що доведеться зараз всі просвічувати. Ладно, просвічу ще раз всі. Не побачила, куди поклала. Щоб правильно повітряна камера була. Зараз поставлю на паузу, тоді продовжимо. Все просвітило, все нормально. Так. Маленькі яйця і маленький ящичок. Це перша, до речі, клієнтка у мене, яка замовляє яйця-бентамочки. Ще я не відправляла. Самі цікаво. Людина у мене вже брала, так сказати, перевірена. Брала у мене яйця мішаних моїх курей. І цей. Ну, і людина адекватна, нормальна, відповіла мені на всі запитання. Я питала в неї на рахунок того, чи є опліт, чи все нормально. Вон, дивіться, бачите, яке свіженьке яйце. Покажу вам, ледь-ледь видно пугу. Ось. Ось, дітейке. Манюсіньке, видно вам? Не знаю. Може, й не видно буде пугу. Таку манюсіньку повітряну камеру. Коротше, то скаже мені правду по відсотку оплоду, що там, бо я ж не знаю, я ж, це ж бентамкині яйця, я ж собі ще не виводила, бо тільки почали нестися, перші ті, що пішли в їжу, що перші були, ось. А ті ж вже пізніше почала збирати, то звичайно, що вони, якби зараз плюсова температура, півники їх активненько клепають, то звичайно, що вони є інкубаційними, ці яйця. Ось. Ну, але все одно цікаво, який відсоток оплоду, бо Бог його знає. Тут це ж природа, то це важко якось спрогнозувати, чи все там воно нормально. Я ще на всякий випадок ще раз просвічую, щоб
ніде ні тріщини, нічого не було. Так, так, де газетка ще в мене? Ось то ще є. І швиденько зараз летимо на пошту, щоб їх повідправляти. Ці яєчка. Я думаю, що несеться поки що десь 4 курочки бентанки, а може й 3. Трошки є крупніші яйця, трошки мілкіші, там і курочки такі. Вони, в принципі, наче всі рівні, але трішки видно, що є пару штучок трошки меншеньких. Так само, як і півні. Швиденько робимо посилочку і відправляємо. Бачите, які яєчка? Гарненькі. Нічого, трошки брудноваті, бо в нас зараз дуже великий бруд. Але я яйця перед відправкою ні в якому разі не мию. Це вже людина, яка буде класти інкубатор, то вона вже там собі подивиться, чи обробляти, чи не обробляти яйця, чи мить, чи ні. Ось. Тому що не можна так робити. Вони дуже швидко псуються. Якщо яйця, до речі, помити, то його треба в їжу використати там. Ну, буквально за пару годин, тому що пори відкриваються, природний захист змивається і все. Так, що в мене вийшло? У мене вийшло, здається, 15 яйок бентамочки. Заплатила людина за 13. Так, зараз я пересчитаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, на чотири, 15. Так. Нехай 2 буде бонусом. Все, пакую швиденько і несу на пошту. Думала бігти бігом зразу робити посилку і не знімати на відео. А тоді собі подумала, чого б не зняти. Я думаю, що багато кому цікаво. Перша посилка з яйцями бентамок. Аби воно все добре було, то можна було б і розводити. А там не знаю, як воно буде далі. Що поки є якась можливість. Ой-ой, падає телефон. Працюю. Якусь копійку там. Хоч невеличку, але треба заробляти. Щоб відбити хоч зерно, частину зерна. Так. Що воно падає? Коротше, ладно. Дороблю вже, відправлю, вже зустрінемось в наступному відео. Друзі, всім пока-пока.